Your Excellencies, вищевисокоблажності, пані та панове, для мене велика честь привітати на цій сесії відкриття пана Володимира Зеленського, президента України. Завтра ми вже будемо визначати майже 3 місяці з того часу, як Росія розпочала непровоковану, не потрібну агресію, війну проти України, що вже забрало тисячі життів з України, що призвела до понад 6 мільйонів людей, які мали виїхати з країни. Кожна країна має право жити в мирі, визначати форму правління і обирати стратегічні альянси, які вона прагне, залишити територіальну цілісність та суверенітет. Кожної країни заслуговують на повагу. Це основні принципи, про які щойно згадав президент Швейцарії у довоєнний, післявоєнний час, зокрема, у часи після Другої світової війни. Пане президенте, зараз перший офіційний день Всесвітньоекономічного форуму у 2022 році у Давосі. Це дуже важливий геополітичний, геоекономічний момент за останні кілька десятиліть. Пане президенте, ми маємо все, що є, все, що необхідно. Ми маємо ваше мужнє керівництво. Будемо підтримувати далі ваше бажання миру в Європі і відновлення міжнародного порядку. Як ми можемо вам допомогти в цьому? Тому що кожен з нас тепер чином потрапив під вплив цієї ситуації в Україні. Тож, пане президенте, вам слово. Дуже дякую. Дуже дякую. Для мене сьогодні це велика честь. Шановний пане голову, професоре Шваб, шановний президенте Касіас, шановні пані та панове, шановні присутні, я вдячний за цю можливість взяти участь в дискусії на форумі. Загальна тематика Давосу цьогоріч – історія у поворотний момент, урядові політики і бізнес-стратегії. І саме цього року слова «поворотний момент» не є просто риторичною фігурою. Зараз дійсно такий момент, коли вирішується, чи пануватиме в світі груба сила. Якщо пануватиме, то наші думки і не цікаві. І в Давосі ми можемо більше не збиратися. Бо для чого? Груба сила не шукає нічого, окрім як підкорення тих, кого хоче підкорити. І вона не дискутує, а вбиває одразу. Як це робить Росія в Україні просто зараз, прямо зараз, цей час, коли ми з вами спілкуємось. До речі, погляньте, будь ласка, на будівлю колишнього російського дому в Давосі. Він перетворений на дім російських воєнних злочинів. І це є приклад їхньої трансформації. Того, що Росія зробила з собою, ставши державою воєнних злочинів. І того, що вона несе світу, надихаючи ще й інших потенційних агресорів. Замість успішних мирних міст – чорні руїни. Замість нормальної торгівлі – заміноване море і заблоковані порти в Україні. Замість туризму – закрите небо і тисячі російських бомб і крилатих ракет. Ось як виглядатиме світ, якщо цей поворотний момент людство прогавить. Виглядатиме як дуже велика колекція воєнних злочинів. Отже, історія пам'ятає багато моментів, коли все змінювалось кардинально. Пам'ятає, наприклад, як всього лише декілька пострілів можуть призвести до загибелі мільйонів людей, якщо це постріли 28 червня
1914 року в Сараєві. Історія пам'ятає, скільки горя може принести зло однієї людини, якщо вона бачить, що їй не чинять достатнього спротиву, як це було, наприклад, в 1938 році в Мюнхені. Історичні повороти бували помітними і не дуже, але на них завжди доводилось реагувати, намагаючись підготуватись на випадок інших історичних зламів, як то кажуть, підстелити соломки, або намагаючись залікувати рани від катастроф, які були за тим чи іншим історичним поворотом. І зараз ми маємо велику колекцію таких реакцій. Статут ООН з усіма підрозділами організації, ОБСЄ, МАГАТЕ, ВТО, багато-багато інших важливих інституцій. Але чи достатньо, щоб реагувати на те, з чим ми зіткнулися сьогодні? Та чи можна зараз обійтися спробою адаптувати ті інституції під сучасні виклики? Точно ні. Потрібно змінювати підхід. Не реагувати, а діяти. І діяти превентивно. І не лише адаптувати під нові реалії те, що маємо, а створювати нові інструменти, нові прецеденти. Погляньте, що вже зробила Україна. Ми створили історичний прецедент сміливості, не ставши слухати тих, хто казав, що наша оборона не протримується довше кількох днів. Ми зупинили російську армію, яку називали Другою у світі, і ціною важких боїв, і тисяч життів поступово відтискаємо окупантів з нашої землі. Але чи довелося б нам це робити, якби ще минулого року до нас дослухалися і застосували проти Російської Федерації справедливі, превентивні, увесь спектр санкцій, які здатні збити з ніг будь-якого агресора? Впевнений, що відповідь – ні. Недопущення війни було б гарантовано, якби дії світу були превентивними, а не реагуванням. Україна створила і інший прецедент за ці 3 місяці. Прецедент небаченого єднання демократичного світу навколо емоції справжнього захоплення українською сміливістю і навколо розуміння, що за свободу потрібно боротись. І тепер сотні мільйонів людей у демократичних країнах тиснуть, підтримують і тиснуть на уряди і компанії заради того, щоб вони обмежували відносини з державою-агресором, з Росією, і допомагали народу, на який напали. Але це відбувається тільки зараз, хоча Росія пішла війною проти України ще в 2014 році. Ми вдячні за таку підтримку, але а якби це відбулося ще тоді, одразу, це єднання і цей тиск на уряди, на компанії заради боротьби за свободу, чи почала б Росія цю повномасштабну війну, і чи принесли б всі ці втрати Україні та світу? Впевнений, що і на це запитання відповідь – ні. Зараз ми бачимо, що світ дослухається і повірив Україні, але також у світі є певне очікування того, а чим вирішиться ця ситуація? Які інструменти спрацюють? Що зможемо створити нове, щоб не допускати подібних агресій? Та як зупинимо грубу силу, яка кинула виклик усьому, що ми з вами насправді цінуємо? Ось що значить поворотний момент. Пані та панове, не чекайте рокових пострілів, не чекайте застосування Росією спеціальної зброї, хімічної, біологічної, не дай Боже, ядерної. Не створюйте у агресора враження, нібито світ не чинитиме достатнього спротиву. Захищайте одразу по максимуму свободу і нормальний, корисний для всіх мирний порядок у світі. Ось, якими мають бути санкції. Максимальними, щоб Росія і кожен інший потенційний агресор, який хоче піти жорстокою війною проти сусіда, чітко знали, до чого це одразу призводить.
І таких санкцій проти Росії, я вважаю, досі немає, а вони повинні бути. Ембарго на російську нафту. Повне блокування всіх банків, без виключень, усіх. Повна відмова від російського IT-сектору. Повне припинення торгівлі з агресором. Це має бути такий прецедент санкційного тиску, який ще десятиліттями переконливо працюватиме на підтримання миру. Потрібно створити прецедент повного виходу усіх іноземних бізнесів з російського ринку, щоб ваші бренди не асоціювалися з воєнними злочинами, щоб ваші офіси, рахунки, товари не використовувалися воєнними злочинцями у їхніх кровавих інтересах. Цінності повинні мати значення. Тим більше, коли починається повномасштабна війна, а дестабілізуються глобальні ринки через те, що хтось там нехтує цінностями. Збитки несуть усі. З нашого боку, ми пропонуємо кожній компанії, яка залишає російський ринок, продовжити діяльність в Україні. Ви отримаєте доступ не тільки на наш ринок обсягом 40 мільйонів споживачів, але й доступ до спільного ринку Європи. І при цьому ваші бренди, позиції тільки посиляться завдяки тому, що ви реально підтримуєте захист свободи. Наші представники тут, у Давосі, можуть ознайомити кожного і кожну з вас з деталями таких перспектив, які Україна відкриває для бізнесів. Пані та панове, ми пропонуємо світу створити такий прецедент відновлення країни після війни, який продемонструє усім, хто мріє знищити життя сусіда, що війна не дає бажаного результату. Я запрошую вас взяти участь в цій відбудові. Обсяг робіт колосальний. Маємо більше, ніж півтрильйона доларів збитків, десятки тисяч об'єктів зруйновані. Потрібно відбудувати цілі міста, цілі галузі. І ми пропонуємо спеціальну, історично вагому модель відбудови, коли у кожної з країн-партнерів, або у міст-партнерів, або у компаній-партнерів буде можливість історично взяти шефство над тим чи іншим регіоном України, містом чи громадою, або галузю. Британія, Данія, Європейський Союз та інші провідні міжнародні суб'єкти вже обрали для себе конкретний напрямок для шефства при відбудові. Завдяки саме такій моделі відносин післявоєнне відновлення може стати швидким, ефективним і якісним. І це дозволить не тільки залучити найкращих світових спеціалістів, архітекторів, інженерів, будівельників, розробників, менеджерів, інших, але й стане найбільшою в Європі за увесь час після Другої світової війни можливістю для стрибка, для економічного стрибка. І сподіваюся, що на момент початку міжнародної конференції в Лугану, про яку говорив пан президент Кайсіс, у липні цього року, присвяченою післявоєнній відбудові України, всі наші держави-партнери і більшість провідних компаній світу сформують свої пакети пропозицій. До речі, користуючись присутністю президента, хочу подякувати Швейцарії за організацію цієї конференції в Лугану, на підтримку наших зусиль. Також хочу відзначити зусилля пані Урсули фон дер Ляйн, зокрема, пропозиції створити платформу відбудови, яка буде управлятися спільно Україною і Єврокомісією, дозволить направити ресурси Європейського Союзу для відновлення нормального життя в нашій державі. Але перелік потрібних нових прецедентів не буде повним без ще декількох важливих рішень. Має бути прецедент і покарання агресора, і інвестицій у мирне життя. Російські активи, які розкидані різними юрисдикціями, мають бути знайдені, арештовані чи заморожені, а потім конфісковані і направлені в спеціальний фонд, з якого усі, хто постраждав від цієї війни, зможуть отримати компенсацію. Звичайно, це непросто, але після цього точно не залишиться мотивації в різних агресорів робити те, що зробила Росія і продовжує це робити. Якщо агресор втрачає все, то це точно позбавляє мотивації розпочинати війну.
Йдемо далі. Будь-яке реагування на масовий голод є запізнилим вже за визначення. Голод потрібно зупиняти тільки превентивно, коли він ще не почався. Але зараз у світу немає такого інструменту. І ми пропонуємо створити організацію відповідальних і демократичних держав, експортерів продовольства, які можуть діяти з повагою до прав людини і глобальних правил торгівлі. Мотивація у нас дуже проста. Якими б не були поворотні моменти в історії, у людства має бути страховка від голоду. І Україна готова надати майданчик для діяльності такої нової організації, безумовно потрібної. І останнє. Ви знаєте, ця війна Росії проти України переконує усіх, що допомога державі, на яку напали, тим цінніше, чим швидше її надають. Зброя, фінанси, політична підтримка, санкції проти Росії. Якщо б ми отримали їх на 100% від нашої потреби, ще й одразу у лютому, то результатом цього були би десятки тисяч збережених життів. Ось чому Україні потрібна уся зброя, яку ми запитуємо, а не тільки та, яку нам надають. Ось чому Україні потрібні фінанси, це мінімум 5 мільярдів доларів щомісячно. І увесь обсяг коштів, який необхідний для відбудови. Ось чому створено фонд відновлення України United 24. І закликаємо долучитись до підтримки, користуючись цією платформою, українською державною платформою. Для кожного донора ми даємо конкретну пропозицію, як допомогти і куди направити кошти, де зараз пріоритет. Цільовий характер роботи – це абсолютний пріоритет. А в подальшому під цим брендом United24 ми пропонуємо створити глобальну структуру, яка зможе протягом 24 годин дати достатню підтримку для будь-якої країни, що зазнала воєнного нападу, стихійного лиху, чи, приміром, пандемії. Тобто ми пропонуємо новий формат гарантій безпеки на основі того, через що ми самі пройшли, через що ми зараз проходимо. Має бути те, що забезпечує прецедент абсолютно вчасної допомоги кожному, хто її потребує, щоб зберегти життя, щоб зберегти спеціальну соціальну стабільність, тобто усі необхідні елементи для нормальної економіки. Як, наприклад, є служба 911, має бути така United 24, який в глобальному масштабі гарантує безпеку. Пані та панове, людина, чиє прізвище досі добре пам'ятаю, Джордж Маршалл, сказав наступні слова ще у 1947 році. Наша політика направлена не проти якоїсь країни чи доктрини, а проти голоду, бідності, відчаю і хаосу. Її метою має бути відродження працюючої економіки у світі, щоб дозволити появу політичних і соціальних умов, в яких можуть існувати вільні інституції. Ці слова актуальні і сьогодні. Мої пропозиції направлені так само проти голоду, бідності, відчаю і хаосу. І, а вже ж, проти війни, яка розв'язана Росією і несе за собою ніщо інше, ніж голод, бідність, відчай і хаос. Багатьом у світі, не тільки нам. Тому що гарантувати мир і спокій всі ми маємо діяти швидко і превентивно. Маємо не боятися створювати нові прецеденти. Саме цьому світ давно повинен був навчитись на різних поворотних моментах, за які сплатив велику ціну. Це була ціна за те, що світ тільки реагував, а не діяв. Діяв превентивно. Тож зараз можемо зробити по-іншому. Нарешті, правильно. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дуже дякую. Thank you. Дякую, пане Кизельцевський. Розгляд складність питання, яке стоїть насправді наперед тебе. Пане президенте, з вашого дозволу, маю ще два запитання. Перше, наступне. Як ви бачите Україну майбутнього? Що у вас уявляється? Якою ви бачите цю Україну? Дуже дякую за запитання. Воно і складне, і просте, і філософське, і предметне. Ви знаєте, скажу відверто вам, я як президент воюючої держави, ми думаємо, яка Україна буде сьогодні. Тому що скільки людей ми втратили за ніч, з цього починається мій ранок. Ви знаєте, сьогодні ми, наприклад, закінчили роботи і на Десні, на жаль, сьогодні статистика, на Десні під уламками, а сьогодні 87 жертв, 87 трупів, вбитих життів. Життів, а ви знаєте, що таке життя? Життя – це і є майбутнє. Тобто без цих людей вже буде майбутнє України. Я не хочу зараз глибоко йти в емоції. Наша держава дуже багато втрачає сьогодні. І це її зміцнює. І такою вона буде. Вона дуже дорого сплачує за цю свободу і за незалежність, за цю боротьбу. Не боюсь цього слова, народну війну за незалежність і свободу нашої держави. І не просто так ми це робимо. Попереду перемога. Тому попереду це буде переможна держава з об'єднаною народом і владою. І я дуже радий, що так виявилося, що такий міцний народ і народ, і військові, і всі. І тому це буде сильна держава, у якій будуть конкретні пріоритети щодо безпеки. Ми розуміємо, що в будь-який момент з таким сусідом може бути будь-що. І, на жаль, може бути війна. Війна може повторюватися. Впевнений в цьому. Ми повинні зробити так, повинні зробити такі умови, щоб люди, бізнес, будь-що не боялися розвиватися в нашій державі. Щоб наші люди всередині дійсно мали приклад Ізраїлю, дуже непоганий, але Ізраїль не велика держава. Я зараз про територію, а не про історичний вплив. А ми велика держава, найбільша територія в Європі, тому нам захищати дуже складно таку державу. Тому наше завдання зробити найсучаснішу систему протиповітряної оборони, найсучаснішу мультисистему безпеки. Наше завдання – мати договір щодо безпеки з іншими країнами, яким ми довіряємо, яких вважаємо партнерами. Цей договір має бути повноцінний. Бажано, щоб він був ратифікований в парламентах держав стратегічних партнерів. І щоб безумовно, те, про що я говорив, будь-які шанси агресора на майбутнє вторгнення в Україну припинялись ще до входу їх на нашу землю. В безпеці повинні жити, ще раз повторюсь, як люди, так і бізнес в Україні. А це розвиток і технологій, а це і цифровізація. У нас немає шансу відроджувати знов ті чи інші корупційні кроки, ті чи інші корупційні інституції, олігархічний вплив. Цього всього в Україні не буде. І нічого зараз цього вже немає. І тому саме така держава, потужна держава, модна держава, технологічна держава і безпечна держава, яка
при всьому цьому готова в будь-який момент захистити свою землю і своїх людей. Ну, приблизно так. Mr. President. Пане президент, ваша країна відіграє істотну роль, готуючи, так би мовити, світ, якщо дозволити так сказати, завдяки вашому експорту продовольчої продукції. Але зараз цей експорт припинено. Перешкоджено. Як ми можемо допомогти з відновленням ролі України як одного з найбільших постачальників світових ринків харчових продуктів? Для того, щоб уникнути кризи продовольчої, яка дуже небезпечна для всього світу. Що ми можемо зробити для вас, щоб це сталося? Ну, ви знаєте, тут багато кроків і бажано, щоб всі ці дії були об'єднані навколо країни. Так воно і відбувається. По-перше, вирішуючи стратегічне питання щодо розблокування наших портів, ви знаєте, що вони всі заблоковані. Заблоковане Чорне море і Азовське узбережжя, заблоковано повністю Російською Федерацією. Тим не менше, ви повинні знати, що зерно частково щоденно ворується, крадеться російськими людьми, військовими, потім привозиться кораблями до тих чи інших країн. Перше, це дуже швидко реагувати. Ми на рівні Міністерства закордонних справ працюємо з іншими посольствами тих країн, скажімо так, які не є дружніми, тому що я вважаю, що якщо ти розумієш, звідки це зерно, звідки везе Російська Федерація, як ти можеш його купувати нелегітимно і купувати тільки через те, що воно тобі продається задарма. Тому тут ми працюємо, в цьому напрямку треба, щоб на рівні ще раз дипломатів інші країни нам допомагали, тому що ми на самоті не зможемо з цим боротися, саме з такими діями Російської Федерації. Друге – це розблокування наших портів, і тут і Європейський Союз, і ми розмовляли із Борісом Джонсоном, із Анджеєм Дудою, із Туреччиною, з Швейцарією, тощо багато із Організацією Об'єднаних Націй. Дуже важливо, щоб всі прийшли до предметних кроків і зробили конкретний коридор щодо експорту нашого зерна, нашого соняшника, тощо, харчової продукції. 22 мільйони тонн ми повинні вивезти, експортувати. Тому що буде дефіцит. Ви ж знаєте, дефіцит буде всюди. В Африці, в Азії, в країнах Європи. Все це робить Росія. Це друга серія, вибачте за таке порівняння, це їх друга серія після енергетичної кризи, яку вони минулого року створили у світі. Вони зараз це роблять. У них самих такої харчової продукції немає. Вони через блокування наші роблять те саме. Тому треба домовлятися і треба робити такий коридор проти таких гідних країн світу. Росія не буде виступати, я в цьому впевнений. Тому що через порти ми можемо вивозити на місяць біля 10 мільйонів тонн. Значить, країни не постраждають. Ми можемо впоратись з цією дуже важливою задачею. Крім цього, є залізниця. Там, я думаю, що у вас тут присутні велика кількість лідерів держав, про яких я сказав, і також наші дружні держави, прибалтійські держави, Литва, Латвія, Естонія. Тут ми говоримо і з ними, щоб через залізницю і Польщу, і порти Прибалтики також ми могли удосконалити цей шлях. Тому однією відповіді простого рішення немає. І коли у вас, ще раз повторюю, сусід Російська Федерація, нічого простого не буде. Тим не менше, виходи є. Окрім цього, є і військові можливості розблоковувати нашу державу, саме нашу землю і саме наші води. Чи ми збираємось
займатися також паралельно, і тут потрібна допомога всього світу. Прошу не забувати, що війна іде. Війна, її завжди не відчуваєш, коли вона десь там далеко, за сотні, тисячі кілометрів, але повірте, швидкість цієї агресії такою, вона дуже, дуже, дуже може прискоритись, якщо Україна паде. Блокування портів – один з таких шляхів. Вони зруйнували нам повністю нафтопереробний завод і резерви нафтові, резерви щодо бензину, дизелю тощо. Таких речей, таких викликів у України дуже багато. Я прошу допомагати Україні, щоб постійно допомагати. І фінансово. Ми сьогодні, я в промові сказав про фінанси, що ми потребуємо займатися цими процесами і розблокування, і дефіцит харчів у Європі, у світі, і війна з Росією. Ми повинні займатися цими стратегічними речами. А окремо повинна працювати економіка, і нам сьогодні складно. Тому щодо дефіциту грошей, тут ми вдячні за допомогу фінансовим інституціям і Міжнародного валютного фонду. Я окремо хочу подякувати і Кристаліні Георгієвій за наші такі дуже предметні розмови і домовленості. Я думаю, що і Сполучені Штати Америки також, і та підтримка, яку президент Байден підписав, все це дуже важливо. Я просто прошу діяти разом і прошу діяти швидко. Без цієї швидкості ми втратимо багато чого. Дякую. Mr. President. Пане президенте, ви продемонстрували ситуацію в країні, ваші показали, наскільки наше майбутнє залежить від пошуку розв'язання, рішення цієї жахливої війни, боротьби, яку ведете. Пане президенте, близько десь тисячі лідерів, політиків, бізнесових лідерів зібралися. Скажіть, будь ласка, якщо б особисто зверталися до кожного з цих лідерів, який би меседж ви донесли до них, уявіть, що ви на завершенні сесії спілкуєтеся з кожним з них. Що б ви сказали особисто кожному з них від себе? Кожному? Їх тисяча? Я не впевнений, що у мене би вистачило часу. У мене його дуже мало. І тому я хотів би сказати, що у України дуже мало часу. І я впевнений, ніхто не розуміє, скільки часу, в принципі, є у Європі, і скільки часу є у світі. І тому я не буду з кожним окремо говорити, саме тому, що на сьогодні світ об'єднаний. Об'єднаний через цю загрозу, через війну, через російську агресію. Світ об'єднаний. Я вдячний цьому. Я хочу, щоб ця об'єднаність, щоб ви її не втратили. Це дуже важливо. Це той міцний кулак, якого боїться сьогодні нецивілізоване керівництво, військово-політичне керівництво Російської Федерації. Якщо кожен з вас, вибачте за таке, буде просинатися. Я знаю, що у кожного великі проблеми, і я не говорю, що ми це пріоритет для кожного з вас. У вас свої держави, свої питання, але я думаю, що ми можемо втратити ці цінності у світі, якщо ми їх втратимо в Україні. І тому дуже вас прошу просинатись щоранку, і окрім своїх питань, є таке відомий такий вираз, відомий випадок. Тому, якщо можна, поставте собі питання, що ти зробив для України сьогодні. Дякую. Я хотів завершити цю сесію. Подякую вам. Я хочу сказати, що ми всі об'єднані з вами і довкола вас. Дякую.
Дякуємо вам. Дякую, щасливо.